Готуй сани влітку, а краще ще з весни. Європа взяла на озброєння цю народну мудрість і почала активно заповнювати свої сховища газом, аби взимку не танцювати під російську сопілку. Темпи стаханівські, станом на зараз майже половина сховищ уже заповнені блакитним паливом. До 1 листопада газу там має бути як мінімум на 80%. Це дозволить Європі не залежати від Росії, якщо Кремль раптом закрутить вентиль, щоб натиснути на Брюссель, ну і дасть європейцям час підготуватися до відмови від російського газу та нафти. Процеси там вже запущені, власними очима бачив Дмитро Литвиненко. Ексклюзив фактів тижня із Данії. Життя без нафти. А нічого дивного не помічаєте? Новий курс для російського газового та нафтового корабля. Ці заходи дозволять світові навіть тричі відмовитися від російської нафти. Який план мають міністри енергетики світу щодо російського газу і до чого тут вікінги? А ви знаєте, чому вікінги були такі успішні? Енергоефективність. Факти тижня дізналися, як змінює Європу найбільша енергетична криза в історії. Щойно розпочалася війна, я прикрутила. І які новітні енергоефективні технології вже незабаром будуть в Україні. Данія. Тут риють котлован під фундамент житлового будинку на 14 поверхів. Звична картинка, якщо не придивлятися. 27% викопного палива у світі використовує саме транспорт. Якось треба скорочувати. Велосипед – класна ідея, у мене є. Електромобіль теж у багатьох є, чому б ні. Але ти ж на велосипеді котлован не викопаєш, а нічого дивного не помічаєте. Я зараз на будівельному майданчику. А чути мене, тому що це все електричне. Після початку повномасштабної війни Росії в Україні тут, у Данії, як і скрізь у світі, суттєво виросла вартість пального. Для більшості будівельних компаній це величезна проблема. Техніка споживає добряче, але на цьому майданчику сказали «Окей» і запустили електродвигуни. Найбільший ескаватор у нас може працювати без заряду 6-8 годин, залежно від роботи, яку він виконує. Заряджати треба годин 8-10. Зазвичай на ніч ставимо, і того достатньо. Будівельний майданчик з нульовими викидами – частина загальноміського проєкту «Сенеборг». Містечко на 70 тисяч жителів ще у 2008 році після агресії Росії в Грузії. Тут зрозуміли, куди все рухається. І поставили собі завдання за 20 років відмовитися від споживання газу і нафти. Тепер, після подій в Україні, ще й додатково вирішили прискоритися. Та іншим радять, як саме можна позбавитися від російської енергозалежності. 25 міністрів енергетики та кронпринц зібралися палаці, аби поговорити про те, як світу споживати менше нафти та газу. Саме тут відбувається міжнародний форум з енергоефективності. Історія, яку сьогодні розповідатимуть за стінами замку, розпочалася 6 жовтня 1973-го. Дуже далеко від Скандинавії. Війна на Близькому Сході. Сирія та Єгипет напали на Ізраїль. Країна вистояла. 17 жовтня 73-го ОПЕК, арабські нафтові магнати, оголосили, що перестають продавати нафту всім, хто підтримував Ізраїль. За рік цього ембарго вартість нафти у світі зросла в 4 рази. У Данії через те в будинках відключили гарячу воду, обмежили швидкісний режим для авто аж до 30 км на годину і взагалі заборонили рух автотранспортом у неділю. Так в Європі почали економити і запроваджувати енергоефективність. Але криза 2022 року через агресію в Україні потужніша втричі. І це неабиякий виклик для європейців. Це, як на мене, буде точкою старту для історичних змін. Згадайте, до 1970-го автомобіль споживав в середньому 18 літрів на 100 кілометрів. Після нафтової кризи за кілька років це було вже менше 10 літрів. Ось така реакція на кризу. Тоді була тільки нафтова криза, нині потрійна. Нафта, газ та вугілля одночасно. Уявіть, якою буде реакція. А ось і сам план. Стратегія прописана на десятки років наперед. Перш за все, планують змінити підхід до тепла в оселях. За 3 роки
більше не встановлювати котли для опалення, що працюють на газі чи нафті, ще за 5 продавати 60% авто електричні. Всі нові будівлі планують з нульовим рівнем споживання газу, вугілля і нафти. Ну і ще за 5 років продавати половину всіх вантажівок, що працюють на електриці, і заборонити продаж нових бензинових та дизельних легкових автомобілів. Ці заходи дозволять світові навіть тричі відмовитися від російської нафти. Коли я кажу про це, маю на увазі, що можемо скоротити споживання нафти у світі в об'ємі трьохрічних видобутків Росії, які були у 2021 році. Такі дії дозволять направити за відовим курсом і російський газовий корабель, причому 4 рази. В сенсі економія буде як 4 річні обсяги російського видобутку. Це перспектива, але як перестати платити агресору вже завтра або хоча б наступного опалювального сезону? Ми порахували, якщо європейські споживачі зменшать температуру в будинках на 2 градуси, лише на 2, об'єм газу, що ми зекономимо, становитиме 12 мільярдів кубів. Це той обсяг, який нині за рік постачає перший російський північний потік. А це одна з головних спікерів на форумі на сукні поєднання кольорів з прапорів України та Євросоюзу. Кадрі Сімсон, єврокомісар з енергетики. Це як енергетичний міністр всього Євросоюзу. І її 2 градуси для зменшення залежності від Росії вже маємо. Я особисто наступного ж дня після вторгнення Росії в Україну підкрутила в себе опалення. І це загальноєвропейська тенденція, розповідає «Фактам тижня» пані Сімсон. Єврокомісар каже, не думайте, що зміна поведінки Росії може щось змінити. Механізму запущені від енергоносіїв відмова буде. Бензоколонка зачиняється. Gazprom is not reliable partner. Росія проявила себе як ненадійний постачальник, і ми маємо план, де кожна країна буде страхувати одна одну в критичних випадках. Ціни на газ у світі б'ють нові рекорди і знову сягнули тисячі доларів за тисячу кубометрів. Але в Європі вже наполовину заповнені сховища, тому від дефіциту газу є страховка. По нашому законодавству визначено, що газові сховища – частина критичної інфраструктури. І це означає, що власник відповідальний за те, що сховище має бути повним і доступним. Польща, Нідерланди, Болгарія, Фінляндія і Данія навідріз відмовилися платити за газ у рублях. Ба більше, із кінця травня та сама Данія заявила, перестає видавати росіянам візи будь-які, як прояв солідарності з Україною. За 2 дні Росія відповіла, більше Данія газу не отримає. Міністр енергетики країни каже, російське рішення сприйняли спокійно. Данія купувала трошки більше мільярда кубів щороку, тому до відмови вже були готові. Повірте, я куди більше хвилювався, коли побачив, що відбувається в Україні. Ось це справді важливо. Ідея, яку нині намагається всім донести Данія, перейти з російської нафти на іранську або венесуельську, це не вирішення проблеми. Повна відмова від залежності через енергоефективність. От де справжній вихід. Пріоритет номер 1 – використовувати якомога менше енергії. Пріоритет номер 2 – використовувати ту енергію, що ми вже виробили. Кім – президент глобальної інженерної данської компанії. В Соненборзі в них величезний індустріальний парк, сотня фабрик. Третину всього викопного палива в світі використовує саме промислова індустрія. Опалення цехів, живлення механізмів. Але на цьому виробництві річне використання нафти та газу – нуль. У нас все облаштовано за принципом повторного використання енергії. Раз використали тепло, намагайтесь використати його знову. Тут дуже багато обладнання саме для цього. Обмінники тепла, теплові помпи. Ось один з секретів. Під час роботи всі верстати та механізми в цеху дуже сильно нагріваються. Їх треба охолоджувати. Для цього потрібна вода. І коли вона нагрівається, потік іде в систему опалення заводу, а залишки продають в систему центрального опалення міста. Те ж саме робить і місцевий супермаркет. Чого багато супермаркетів? Холодильник. Колись брали холодильник з задньої сторони, він був завжди теплий, тому що там, де є холод, там завжди є тепло. Тут це тепло збирають, акумулюють і повністю опалюють себе, ще й сусідам продають.
Влітку, коли нам тепло не потрібно, холодильники працюють максимально, передаємо тепло в центральну систему на виробництво гарячої води. Данці пріоритетом енергозбереження зробили ще 50 років тому, і нині їм просто відмовитися від російських енергоносіїв. Не бачать тому проблеми і поляки. На щастя, ми підготувалися. Побудували LNG-термінал. Також під'єдналися до норвезької системи. Отримуємо газ з напрямку норвезького шельфу через Данію. Для німців проблема куди більше. Від нафтопродуктів відмовлятимуться до кінця року, а від газу – трохи довше. Але, остаточно, яке майбутнє Північного потоку-2, запитую німецького міністра. Зелене відповідає. Північний потік-2, якщо і буде функціонувати, то він буде поставляти зелений біогаз. Ми більше не маємо намір купувати звичайний газ. Найбільше овації на цьому форуму після виступу українського міністра енергетики. Він детально пояснює, якими є наслідки від отриманих Росією грошей за енергоносії. Вже новий опалювальний сезон стане справжнім випробуванням не лише для України, а й для Європи. Чим менше купуватимуть російських енергоносіїв, тим більше шансів зупинити агресора. Агресивна війна Росії зруйнувала багато наших міст. Їх треба відновити. Нам будуть потрібні шалені зусилля та інвестиції. І в той же час це величезна можливість. Ще одна річ, в якій представники Німеччини, Данії, Польщі та єврокомісар просили мене не сумніватися. Європа буде брати участь у відбудові України. Зокрема, допоможе у побудові новітньої енергетичної галузі, не відновленні радянської, а саме європейської. Світ після війни буде іншим в енергетичному сенсі, теж, а тому зміни, які відбуваються нині в цій царині, історичні, невідворотні. Європа не просто готова до них, вона вже це робить і дуже хоче допомогти їх робити в Україні, в наших відновлених містах. З Сененборгу, Данія, Дмитро Литвиненко, спеціально для «Фактів тижня», ICTV – єдині новини.